Епідемія китайського коронавірусу не лише сколихнула спільноту та занурила у кризу світову економіку. Через карантинні заходи у світі зупинили низку виробництв, на паузі також і значна частина транспортного сполучення. Враховуючи це, експерти твердять, що ці заходи допомагають природі відновитися, і навіть повітря в деяких країнах вже стало чистішим. Цього тижня ми розбиралися, наскільки покращилося атмосферне повітря у світі і чи справді від забрудненого повітря помирає більше людей, ніж від COVID-19. У лютому цього року супутники НАСА і Європейського космічного агентства зафіксували помітне зниження рівня забруднення повітря у Китаї. Причина очищення Китаю цілком зрозуміла. Карантин, який запроваджено у зв'язку з коронавірусом, передбачає закриття або обмеження роботи підприємств, а також обмеження руху всіх видів транспорту. Як наслідок, викиди парникових газів знизилися на чверть, а надзвичайно шкідливого оксиду азоту – більше, ніж на третину. Це, по суті, означає, що зупинилась промисловість. В Китаї просто стало виробництво, відповідно припинились і викиди. Однак, насправді, ви ж собі розумієте, що це дуже короткочасовий вплив. Так, на кілька місяців небо над Китаєм розчистилось, в атмосферу перестали потрапляти гігатонни викидів. Однак, наразі епідемію в Китаї вже практично подолано. Як ви гадаєте, що вони в першу чергу будуть робити? Вони в першу чергу будуть надолужувати економічні втрати. Не менш яскравим прикладом екологічної реабілітації стала Венеція, яка перебуває в самісінькому епіцентрі спалаху COVID-19 в Італії. Після того, як через карантин тисячі моторних човнів зникли з каналів, вода стала прозорою, а до берегів Венеції повернулися лебеді і дельфіни. На екологічну ситуацію в Україні карантин також вплинув. За даними першого в Україні екологічного боту Safe EcoBot, у Києві викиди парникових газів і оксиду азоту значно зменшилися. Справа в тому, що в наших великих містах основним забруднювачем є саме автотранспорт. От його стало менше. Зникли з вулиці ці от великі якраз автобуси, які дуже, а вони в нас якраз дуже не відповідають ніяким екологічним стандартам. От. Ну, інша річ, що індивідуальний автотранспорт продовжує їздити, тобто зменшення, скажімо, не на порядки величин. Ну а натомість знову ж таки, я гадаю, що ми одна з тих країн, де економічні збитки потім доведеться дуже швидко надолужувати, а це, відповідно, призведе до підвищеної активності. На початку березня доцент кафедри наук про землю Маршал Берг зі Стенфордського університету дослідив, як зниження забруднення повітря у Китаї потенційно може врятувати життя. За його підрахунками, всього лише 2 місяці зниженого рівня забруднення здатні зберегти життя 4 тисячам дітей у віці до 5 років і 73 тисячам літнім віком від 70 років. Згідно із його попереднім дослідженням, брудне повітря скорочує очікувану тривалість життя в середньому на 3 роки. Шини при приїзді виділяють дуже багато вредних веществ. То чорний дим, то там же діоксиди азоту виділяються, і вони дуже сильно впливають на життєдіяльність людей. Це дуже опасно, коли стоїть над містом смог, і він дуже страждає від цього старики. И дети, у них обостряются заболевания верхних дыхательных путей. То есть это происходит повреждение слизистой бронхов, альвеол, и особенно опасно тем людям, которые страдают хроническими заболеваниями. Это бронхиты, это бронхиальна астма. Лікар зазначає, що старе чи недоумство, або як називають хвороба Альцгеймера, а також перечасні пологи можуть теж бути наслідком забрудненого повітря. Вагітна може втратити дитину на ранніх стадіях вагітності. Нерідко стаються перечасні пологи, а такі діти мають високий ризик народитися із заячою губою, вовчою пащею, а також з пороком серця. ВООЗ показують, що 9 з 10 осіб дихають забрудненим повітрям. А це руйнує легені, мозок, кров, серце, судину та репродуктивну системи. Помимо обострення легочної системи, значить, тут ці мікрочастиці, які содержаться в атмосфері при вдиханні, не попадають в кровеносне русло, тобто в сосуди і викликають повищене тромбообразування, тобто діють на тромбоцити і повищається свертуваність крові. К чому це може привести? Це може привести к інфаркту, це може к тромбозам, тромби відриваються і к інсультам приводить. Хроническое вдихання цих частиць приводить к ішемічній болезні серця. За словами Берка, навіть за найскромнішими підрахунками, таке зниження рівня забруднення може врятувати більше життів, ніж загинуло від COVID-19.
Окрім фізичного здоров'я, надзвичайно важливим є збереження і психологічного здоров'я людини. В нинішнє время дуже важливо зберігати дійсно спокійствие, яким образом, основуясь на тому, що перше, все, що не під моїм контролем, це під контролем Божим. Второй момент, все, що я можу зробити на сьогодні, позаботиться о своєму здоров'ї, своїм родних, о домі. Я це зараз роблю, внимательно прислушуюсь тим рекомендаціям, які даються обществом. Психологи наголошують, що саме карантин – зручний час для переосмислення свого життя. Адже нерідко в міській метушні людині ніколи подумати про найважливіші речі. Саме зараз є нагода більше уваги приділяти сім'ї. Якщо ви не в групі ризику, можна допомогти іншим людям у їхніх потребах. Це допоможе пережити складні обставини. Якщо ми не знаходимося самі на самоізоляції, нет родных близких поблизости, то мы имеем связь онлайн, интернет, благодаря которому мы можем позвонить, узнать своим родным, другим близким, дистанционно, друзьям, и быть с ними периодически на определенной связи, договариваться, как, например, делают это в религиозных сообществах, это совместные группы молитвы, о том, чтобы помолиться о ситуации в стране, да, о каких-то внутренних переживаниях. Усі епідемії кінець кінцем закінчувалися, тож зичимо вам пережити цей спалах вірусу без жертв і витрат. Яна Ємченко, Євгеній Луговець, Київ, Вісті Надії.